Усім привіт, вітаємо вас на подкасті Tech Power. З вами у студії Володимир Клеко та Олег Будорович. І сьогодні будемо ділитися з вами порцією свіженьких новин IT світу. А саме поговоримо про те, що дія відкриває свій код і стає open Чаджі ChatGPT отримує тіло. Midjourney тестує функцію послідовних персонажів. Apple Vision Pro перше використали під час операції. Отож, сідайте зручніше, насолоджуйтесь прослуховуванням, а ми розпочинаємо. А розпочнемо ми сьогодні з українських новин, а саме дія відкриває свій код. Тобто, кожен айтівець, як зазначається, може проаналізувати, подивитися код і запропонувати покращення, якщо має відповідно таке бажання. В основному, що мається на увазі? Мається на увазі також те, що тепер країни, що цікавляться українським досвідом цифровізації, зможуть зрозуміти, як працює дія за стосунок і імпортувати код і запустити власні державні сервіси. Ну зрозуміло. Тобто, коли код уже є відкритий, Можна залізти, проаналізувати, подивитись, покращити, якось щось запустити на основі його у себе, ну і якось просувати цей сервіс. Загалом дуже така непогана новина. Хоча ми згадували, я пам'ятаю в наших попередніх випусках про це, що мало би таке бути. Ну зараз воно уже стартувало, чесно кажучи, уже дуже багато якби розпочалося різних чатів. Не різних якби обговорень з точки зору айтівців. Вже навіть я знаю, створено декілька цікавих груп великих, які обговорюють цей код. Тобто, якби щось от починається вже якби рухатись в цьому питанні, чесно кажучи, як є багато і позитивних відгуків, так багато і негативних. З точки ну, зору айтівців. Це було доволі очікувано. Насправді, там багато хто звичайно характеризував це як security leak, тому що буде показано дуже багато. Скажімо так, логіки зі сторони бізнесу, як воно працює, тобто мається на увазі саме сервісна логіка. Але якщо там все зроблено знову ж таки правильно, то там не покажеться жодних типу дата-центрів, жодних даних, якими оперується, нічого не вхардкоджено і так далі. І тому, відповідно, можна над цим працювати. Тут дуже багато сервісів, написаних на TypeScript. Ті, що говорять про строгу типізацію, значить є контроль над даними. Є також написані сервіси і на. Джесі, ну, це більше, типу, і Slint Config, і Swift, і Kotlin, Звичайно, для Android і iOS, відповідно. Тому говорити про якісь, скажімо, перестороги і взагалі про, в принципі, якісь ризики варто. Проте я би сказав, що це виважене рішення було. Ну, я думаю, що це більше можуть бути ризики з точки зору, якби. Самої системи, тобто як вона працює, це можна там подивитися і можливо щось там знайти. Як, до речі, заявляє сам Федоров, що дані українців у безпеці, тому що доступу до самих реєстрів немає. там є якісь фейкові дані, які, відповідно, ти можеш, якби спробувати дати запит, запит, воно тобі їх видасть, але це не існуючі люди. От так приблизно заявляється. Тому дійсно, якщо і щось знайдеться, то тільки в самому коді. Ну і по-перше, якби вимушене рішення, і насправді це не є погано, тому що дійсно люди, які за це візьмуться, от навіть зараз, те, що хтось каже, там це погано, там так, це ж теж насправді корисна інформація, і загалом це можна буде все покращити. Та треба буде моніторити і дивитися, як воно розвиватиметься. І в принципі, я вже бачу насправді, що енна кількість людей вже постворювала певні зміни, створили пул реквести і готові щось там додавати, імпрувати, якісь пекеджі покращувати. Тому що вони знають, що в тих м -м, бібліотеках є певні вразливості, і відповідно вони уже, типу, там створюють масу бренчів. Це теж також досвід. Я думаю, що якщо б. Хотіли знайти якусь вразливість в дії, це би намагалися зробити вже і до опенсорсного відкриття. Ну, тобто так. воно вже От, працює значить, купу років та ризики є, вони підвищилися. Але з іншої сторони, це говорить про те, що в нас є публічний продукт, який держава. В принципі, на світовому рівні готова просувати, і ми готові показувати в принципі всьому світу, як воно працює, і ділитися цим. А це говорить про великий рівень довіри і нашої експертності на ринку про технологій. технології. Тому я тільки підтримую, чесно кажучи. Саме так тому долучайтесь до процесу, вливайтеся в як би, дію, пробуйте, дивіться, долучайтеся. Ну і просувайте українське. А ми рухаємося далі і поговоримо про те, що чат GPT отримав тіло. Як би навіть кіберпанково ця новина не звучала, але це доволі круто. Компанія Figure AI, це власне компанія, яка... Десь близько декількох місяців тому створювала певну платформу для збору коштів. Вони потребували інвестицій, і там в них було зазначено, що їм потрібно 500 мільйонів доларів. А назбирали вони, попрошу 695, здається, чи 650. і багато таких компаній, великих як Мета Facebook, Фейсбук. Заінвестували в цю штуку, і OpenAI так само заінвестував, ну, само собою. Потужно, <с <с потужно, насправді. І відповідно вони от зараз вже представили роботу свого робота, в якому є інтегрований штучний інтелект від OpenAI, і він отримав змогу комунікувати з людиною, навіть розуміти всі жести і так далі. На, на конкретному цьому прикладі там відео було показано, що на столі стоїть яблуко, наприклад, там стояв ще це для посуду. Тримачка, там де був який був посуд, ну корзина така, просто посуд, тарілки там, якісь тобто якісь були предмети, було. Річ харчова, яка була тільки одна, яку можна з'їсти, не відповідно по, до речі, по різному призначенню так. речі, так. І робот сам на основі штучного інтелекту розпізнав і запропонував людині саме: от людина запитала, що я можу, можу з'їсти. Та. І він подав їй яблуко. Тобто він розуміє саме, які предмети є, він їх всіх аналізує, і бачить, що саме з цього може, наприклад, от можна дати людині з'їсти, так? І причому це відбулося так, що робот взяв це яблуко і подав людині. Так, і до речі, навіть проводились тести. По тому, тобто, людина далі запитала, сказала поскладати сміття в корзину і пояснити, чому саме далось яблуко. Тобто, як би бачимо, паралелізацію теж процесів, що робот починає що виконувати дію, і в основному ще й говорити щось пояснювати. Так, так теж дуже класно. І... Відео насправді дуже потужне. Так, рекомендую глянути вам. Посилання буде в нас. Обов'язково зайдіть, подивіться. Так. і також ще був наступний експеримент. Це про те, що власне попросили прибрати сміття зі столу, і робот взяв пакет і власне почав його збирати. Але от найключовим моментом, най таким важливим було, що після цього всього експерименту запитали робота, як він впорався. Я на його думку, як він впорався. Тобто його попросили дати оцінку своїм діям, що говорить насправді про дуже багато, тому що це не просто робот, який виконує дії, це робот, який аналізує. Як він виконав роботу, і він сказав: Я думаю, що я впорався досить добре. Ну, якщо чесно, до речі, я таке саме питав чата GPT в деяких моментах. Він мені теж завжди відповідав, що ну на його думку він впорався доволі непогано, ті з тим завданням, що може. Я його дав. Тому може якби, це тут, в нього ну, заточено просто. може і так. Знаєш, типу любов до себе це завжди дуже класно. От хоча там ту інформацію, яку принаймні він видавав мені, не було особо добре зроблено, але ну. Такий є. Але це теж добре, тому що та оцінка потрібна, і насправді я думаю, що це теж все тренується. Тобто він може оцінювати свою роботу доволі непогано, коли йому даєш корективи, подальшому він потім буде розуміти, що дійсно він виконав добре, а що ні. І якось це теж оцінювати так само. Ну і цікавий факт зазначаю, що була укладена угода комерційна, так, і кажуть, згідно якої, перший людиноподібний робот фігур Zero One. Саме цей який представлений на відео, або його прототип. З'явиться на заводі БМВ у Південній Кароліні. Я знаю, що ти хотів пожартувати на тему цього. і Давай. Ну, не знаю, хотілося запитати, просто ну, як він буде там з поворотниками включати? включати, чи не буде так. От цікаво, чи зазначена ця річ в контракті там чи десь Я це думаю, це, знаєш спеціально підкреслили, плюс жирним шрифтом обвели, щоб <рес> отримуватися, щоб обидві сторони були попереджені. Mm -hmm, так. Ну насправді це говорить про багато що, і те, що такі компанії прогресивні, от як власне фігури я і звертаються до вже існуючих гігантів, заводів, автомобілів виробників, про те, що вони готові там. Брати деталі, кладати угоди на повноцінне виготовлення певних конструкцій, елементів і так далі, це говорить про те, що новітні технології не намагатимуться зумістити існуючі, тобто вони навпаки хочуть співпрацювати з ними і просувати ринок разом. Угу. Це круто. До речі, насправді це логічно, як на мене, тому що по факту навіть компанії, якраз саме такого напрямку, вони мають цьому більше можливостей. У там. них є більше технічних варіацій і ну, виготовлення, імплементації цього всього. Тобто в них є ресурси для цього. Тому очевидно, що саме компанії по розробці якихось там, не знаю, роботів, різних отаких от інтелектів і так далі впровадження будуть співпрацювати з компаніями різними машину будівництва і так далі. Тобто, тому що в них є для цього ресурси там. і технології. Там, Там погоджуюсь. Продовжуємо тему штучних ідеалеків, а саме поговоримо про Mid Journey. Що саме міжони тестує нову класну функцію послідовних персонажів? Чесно кажучи, давно чекав цієї речі, задумувався над цим, і було цікаво, коли нарешті це почне імплементовуватись. Тому що, як ми всі знаємо, всі штучні інтелекти, які працюють з графікою, не дуже добре працюють з продовженням саме анімації анімації або графіки, яка базується на певній іншій графіці. Мається на увазі послідовність персонажів. Тобто, якщо ми дамо картинку з якимись персонажем на наступній його згенерованій картинці чи чомусь іншому, Я ми будемо. Будемо бачити відмінності, так? так тобто він не може настільки добре працювати, щоб якось вливати того самого персонажа в різних ну їхніх постацях, та. там власне в послідовностях генерації видозмінюється сам образ персонажа, типу міняються його риси і так далі. Та це було дуже великою проблемою, тому що це не давало можливість там. Умовно кажучи, відобразити в різних образах, не знаю, там, наприклад, модель певну, там чи когось відомого, наприклад, хотіли побачити. І на зовнішність мінялася, ти брав дві картинки і такий. Ну тут, наприклад, там не знаю, Юлій Цезар на початку ти там картинку мав він інпуті, а там вже в послідовності генерацій в тебе вже мінявся просто. Ну, І трошки інший ну, Юлій Цезар. Трошки та, Юлій більший, Цезар Трошки Юлій вже. Так, помінявся. Ну, але буває час, там він та, час, іде. Та, він та, вже теж все є. Так, а я ще пожартую в цьому плані е, і Цієї функції, якби мішала все-таки звільнити певних людей, які роблять анімації, тому що це треба було все поправляти. Жартую, занадто жорстоко. <свісно> жарт жарт Жартую, звісно, насправді це ще буде не скоро і взагалі не факт, що буде. Або навпаки поки стане корисним інструментом, я я який хотів сказати, допоможе людям то виконувати Так, Ми не забуваємо, що все-таки штучний інтелект, який би він не був, це є інструмент. Yes. От. і ну Функція класна, поки що я впевнений, що знову ж таки вона працює недостеменно добре. Саме протестувати її можна буде уже на моделях шостої версії. І, чесно кажучи, пробуйте, тестуйте, робіть свої якісь анімації, можливо, щось інше. Насправді дуже круто, чесно кажучи, я в захваті від цієї функції і сподіваюся, що. Вона, вона буде матим, працювати та, добре і матиме життя. подальше життя. Я думаю, однозначно. Якщо вона розвинеться і налагодиться, то це буде дуже круто. А ми переходимо далі і поговоримо про використання Apple Vision Pro під час операції. А саме трапилося це у Великій Британії. Команда лікарів приватної клініки у Лондоні успішно використала Apple Vision Pro для проведення двох мікрохірургічних операцій на хребті. Тобто, це були настільки, скажімо так, скрупульозні операції, які вимагали. Реально точності, реально часу швидкого реагування це дуже їм допомогло. Але зауважимо, до речі, вони що... прийшли успішно. Так, вони пройшли успішно і гарнітуру вдягали не хірурги. Хірурги працювали в своєму штатному режимі, але в цю роль на себе взяла операційна медсестра, власне, та хто допомагала хірургам, і пристрій їй допоміг підготуватись до операції, проаналізувати всі там. Послідовність і кроки, дії, які було необхідно зробити, і також важливим моментом було те, що гарнітура на Vision Pro допомагала під час операції знизити ймовірність людської помилки, тобто підбір інструментів своєчасний, реакція на певні дії, тобто скерування ну, ну, по потрібно це робити стрес. зараз. Так, це стрес і завжди можна помилитися. А так ми маємо підказочки, що, куди, коли, так. як і так далі. Бо так. буває різне та до речі, як зазначала сама. Асистентка медсестра, вона казала, що це не вперше вже до речі використовується саме Доповнена реальність в цьому плані, але з Apple Vision Pro це якось було ну доволі класно. Тобто, каже, все пройшло гарно, і кажуть, що той попередній перший випадок, власне, про який ти говориш, що його використовували так само на одній з операцій з реконструкції хребта. Тобто, Видно, що зараз власне мікрохірургія, напевно, навіть нейрохірургія дуже активно це використовують, тобто, можливо, ще такі, скажімо, операції відмінні від мікро- і нейрохірургії. Не використовують цього, а може, ми просто ще не чули, і про це ще дуже і ми просто не знаємо. Так, я думаю, тестування точно вже проводяться, і взагалі насправді це дуже хороша річ, тому що можна буде записувати, якби такого роду операції, які були проведені, і це буде якби заготовка Найвання. і шаблон, так. який уже буде готовий під різні випадки. Тобто, навіть коли будуть приходити дійсно молоді спеціалісти або якісь нові, або ті, які не робили даних речей, у них вже буде свого роду така, якби інструкція, з якої можна дивитися. Як то, що робити, послідовно виконувати. Ну, і це дуже класний хінт. Тобто це не буде так з нуля. От. І дуже багато можливостей, насправді це дасть, це дуже класно. Ну і власне, компанія Apple вже в Vision OS, власне, оцю середовище для Apple Vision Pro. Підкреслила, що є вже певне програмне забезпечення, наприклад, називається воно MyMACO, це для планування операцій, і Сиран Health – це навчання використання медобладнання, Тобто вони вже розуміють, що є перспектива розвитку ось такого власного софтверу в межах своєї екосистеми. І вони вже його просувають, Це дуже круто також. Ну насправді ніхто ще й не відкидав того, що є доволі багато помилок, доволі багато якихось багів. Так, тобто, це все ще присутнє, про це заявляють. Але але ну без цього також нікуди. Це все загалом, загалом насправді це реально крок в подальше майбутнє, і особливо в таких сферах, як охорона здоров'я, медицина. Медицина це дуже важливо. Тому... Ну, бо це у нас з самих найважливіших сфер. Та да, тому що тривалість навчання може скоротитися, ефективність навчання може вирости, і не потрібно буде інвестувати неймовірно велику кількість часу для того, щоб отримати практичний досвід, отримати в принципі візуальний досвід, а вже можна буде попрактикуватися. — зразу на практиці. Да, це дуже круто, да. тому рухаємося вперед. Ну і чесно кажучи, кожного разу, коли ми збираємося з Олегом у студії записати якийсь подкаст, мене дуже часто звучать фрази про те, що це прорив, це прорив майбутнє. От не знаю попередня новина про Apple Vision Pro теж якби прорив. І чесно кажучи, так і є. Наскільки часто виходить у нас випуск, наскільки часто ми дивимося різноманітні новини, переглядаємо, цікавимося цим всім, то Чесно кажучи, новинок якби вистачає Там, і от, кожен місяць революційний. Так. я б сказав. Ти просто так дивишся на такий прогрес, і ну, дуже дуже швидкими темпами воно все йде, і чесно, це так дивує, дивує дуже сильно, захоплює, от і не знаю, дає різноманітні якісь такі відчуття. Майбутнього, Майбутнього. до речі, непевного насправді, але доволі цікавого. Ну, я би сказав. Все, що не звідане, воно завжди цікаве, так є, особливо коли, коли воно ще й розвивається доволі швидко. Коли ти не можеш гадати і щось побудувати. Так, ну, добре, і йдемо теж до суперпотужного і нового майбутнього, а саме проговоримо про нові чіпи від Nvidia і про проект GRO 00 t T. Хочеться сказати GROOT або Грут. Так Я так воно хоче собі сказатися. От. І що саме: насправді, протягом 18-21 березня. Конференція Nvidia відбувається, на якій вони представляють свої нові проекти і показують щось нове. І саме з новинок поки що можемо відмітити таку річ, як чіп і процес, графічний процесор Blackwell, який буде самим потужнішим у світі, і, як зазначає компанія Nvidia. Звучить дуже круто, звучить дуже класно, в порівнянні навіть з іншим процесором H100, який. Був до цього доволі швидким, дуже класним. То новий процесор буде в рази швидше, як зазначають навіть в 20 разів швидше. Як цього досягли, технологію кажуть, що вони з'єднали різні чіпи разом, і воно якось утворює все в одній купі і обмінюється ну, з кількістю. Заявляю, що обмін даними буде відбуватися зі швидкістю до 10 терабайтів в секунду. Так. Що доволі дуже ну, Для мене цифра. тисячу мегабайтів в секунду, коли ssd SSD-шник читаєш характеристики, вже багато. Ну, да, чесно, буде, багато. Бо, тому, що ти скидаєш їх, грубо кажучи, за секунду. Так, да, ну це великий об'єм даних і просто не знаю, якось космічно. Тепер варто піти відкрити якусь шухляду в полиці і дістати дискету і з неї пилюку струсити. Та да, обняти, подивитись, Зати, поплакати трошки. Та, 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 але насправді та це було, було доволі недавно. Ну, тобто, чесно не читає. Та це дискети. не дуже давно, Та. Дискети були там початок 2000 х років. Я пам'ятаю чітко, як ми там обмінювалися даними. Ну тобто, і це було нормально. Окей, потім перейшли всі на диски, угу. і воно працювало окей. Але так. ну ніхто навіть не говорив про обсяги пам'яті в гігабайтах. Ну не було що такого Гігабайт, це взагалі було просто космос. Я ще пам'ятаю, як я на дискеті перекидав з одного комп'ютера на інший mp 3 пісню. Так це, ти, не знаю, дискет мені треба було 20, напевно, так. щоб її там перекинути. Я так. так ходив цілий день, але мені дуже треба була та пісня, і тому я ходив бавити. І, Власне, воно так і було. А зараз от. На дворі 2024 рік, ну минуло окей, добре. Візьмемо там з початку 2000 ну, 24 роки і вже йдеться про те, що обмін даними 10 терабайтів в секунду. Тобто, це не знаю, з тих кліпнути і вже всі дані перейшли. Ну це неймовірно. Так, ну щодо цін, щодо цін, насправді, компанія поки що не розголошує діапазон. Якщо зазначати по H100... То приблизна ціна його була від 25 тисяч до 40. 000. Так, він дов, дов, доволі довго, дороговартісний. чип. доволі дороги але... hey. компаніям, які, власне, працюють з моделями штучного інтелекту, потрібно. Так. Ну, про Blackwell взагалі не знаю. Це, напевно, буде в рази дорожче. Ну, рахуй перформанс, якщо виріс, там вони заявляють в 10 разів. Ну, десь так і прикладаємо. Якщо ціна конвертнеться так само в 10 разів. Ну, але це буде виправдано. Тобто, якщо вони його. Гарантують, що дійсно насправді це буде швидше і до 10 разів. То ну так, плюс це... не забуваємо націнку за те, що воно буде унікальним, тобто це буде першим, самим швидшим, і тому, якщо це буде так, звісно, коштувати воно явно буде без конкуренції. Так. Та мені цікаво, що власне чіп від Apple m M, M, М вже є, і чи Apple готує так само якусь, власне, скажімо, Абгрейд, тому що це є конкурентність ринку. Насправді, Якщо зараз так. Nvidia такий крок зробить на 10 разів вперед, що будуть робити Apple, що буде робити інші Intel, компанії, так що будуть робити всі решти. Я думаю, що в них все таки якась стратегія є по розробці. Можливо, вони трішки відстають, так але ну це стратегія піти купити їхній чіп, розібрати і сказати, поставити свої маркування і сказати, ми розробили новий. Китайська стратегія, ну це класно. Так. Та. Ну, але я думаю, все одно, якби, ну, це буде не тільки на NVIDIA це зупиниться, але ну, так сталося, що вони от перші. Добре, наступне, що хотілося б відмітити, якраз проект Groot, як ми вже казали спочатку, що мається на увазі? Це універсальна базова модель для людиноподібних роботів, розроблена для роботи, спрямованої на прорив у робототехніці та втіленні штучного інтелекту. Ідеться про те, що компанія в цьому проекті буде тренувати моделі і відповідно роботів для того, щоб якось їх приблизити до людської поведінки, до того, що робить людина, і в принципі якось запускати далі цю систему. Чесно кажучи, там дуже класний відеоролик був компанія NVIDIA показувала саме про. Даний проект про даних роботів, їх там доволі велика кількість, і показували, як їх тренують. Тобто є тренування, роботи будуть сприймати те, що робить людина, тренуватися на цьому всьому, виконувати. Там я бачив навіть вплоть до гри на барабанах, так само є. Тобто, дійсно це все повторюється, і тренування йде повним ходом. Тобто, навіть, будь властиві, не якісь базові звичайні процеси, там переставити якусь, не знаю, якийсь об'єкт з одного місця в інший, тобто там заготовлений. А навіть такі творчі процеси залучаються як так, на барабанах так, багато вже типу, складніших і та. таких більш тонших я би сказав речах, і які і... вимагають тренування і взагалі аналізу, і багато багато чого, тобто там Так, плюс, ну відповідно, самі рухи, тобто плавність якихось рухів, тобто все як би от на цьому. Тобто ну, тренування я думаю, що йдуть уже повним ходом, і якщо це так, то дуже ж скоро ми теж очікуємо вже цілий ряд різноманітних роботів, а не тільки уже там по виконанню певних специфічних. Ну, Завдання, в принципі, думаю. якщо взяти, наприклад, той же Амазон, то вони вже використовують роботів так, в себе ж так на і є. великих пакувальних станціях, там, де потрібно перенаправляти там, так. певні ну, посилки. Не в такому суперспектрі, так, ну, в, окей, в них є так. певна задача конкретна, так, так в так, даному так. випадку, ну, якщо дійсно буде ще й присутня в даних роботах логіка. То ну, от вони є. Тобто я вже починаю переживати за фігури AI. Подивимось, як конкуренція yeah, yeah. піде, хто буде швидше, так і як. Well, ну, НВД є, є багато грошей, але в них є багато грошей, щоб купити фігури AI. Подивимось, можливо, проект дасться дійсно, так чому ні. Заявки дуже класні. Це насправді не все, що презентує NVIDIA. Про решту можете почитати так само в інтернеті. Посилання на новинки, які зараз озвучені, ми вам, звісно, надамо. Тому дивіться, читайте, очікуйте. Back. Думайте про майбутнє насправді про те, що нас чекає, і як би з тим жити. А зараз ми хочемо поділитися з вами цікавою можливістю про те, що в кінці березня ВЕПАМ стартує набір до School. Це комерційна навчальна платформа від експертів компанії для досвідчених айтівців, які прагнуть піднятися на новий професійний рівень. School в першу чергу зацікавить тих, хто цікавиться останніми оновленнями, постійно вчиться і готові конкурувати в динамічному технічному секторі. Та ну а саме навчання розпочнеться у квітні за напрямками, такими як Solution Architecture, Cloud and DevOps, Product Management, Business Analyst та Business Intelligence. А що можна сказати? Можна сказати, що проект-менеджмент та бізнес-аналіз будуть дуже цікавими і корисними для тих людей, хто хоче розібратися в цьому процесі, а саме пройти шлях з нуля. Тобто, ну, ті люди, які не знають конкретно, що, що там відбувається, то от можна буде з самого початку в тому сьому розібратися, подивитися, ну і звісно, якби поміняти навіть спеціальність, бо ти будеш знати флоу цього всього. Ну і що сказати по таймінгах? Тривалість програми буде від 6 до 9 місяців, що потрібно для цього. Кілька років досвіду та англійська B2. Мається на увазі в якійсь IT-сфері більше в цьому плані. І зареєструватись можна буде до 21 квітня на сайті програми. І коротенько підсвітимо, що таке PAM School. Це є, в принципі, об'єднання спецпроєктів Яке сконцентроване на тому, що потрібно постійно навчатися в теперішній час особливо і покращувати свої знання і навички, оскільки маркетинг не стоїть на місці, тех-освітні проекти не стоять на місці і постійно з'являються нові прогресивні технології, які варто опанувати, і яких варто дослуховувати саме так. Тому насправді e School дуже класно йде в цьому напрямку. Доєднуйтесь, долучайтеся, цікавтеся і розвивайтеся разом з e School. Ну і до нових великих цікавих угод. А саме Apple веде переговори з Google про додавання шиї Gemini на iPhone. Чесно кажучи, це може бути як і слухи, може бути і неправдою, тому що компанія Apple дуже любить вести різні переговори з різними компаніями, особливо щодо шиї. Так само вони вели переговори з OpenAI. Для чого? Для впровадження їхніх штучних інтелектів до себе. Чесно кажучи, дуже немає впевненості в цьому, але все ж таки така інформація. Ця проскакує, тому якщо це навіть станеться, то це буде такий доволі потужний крок злиття двох великих компаній. І чесно кажучи, по цим слухам, уже навіть комітет монопольний дивиться на це і готується до того, щоб ну трошки урегульовувати ситуацію Та, по звичайно. монополізації ринку. А. Тому що ну уявляємо, коли дійсно яке злиття таке станеться, то ці процеси прийдеться. Там Та. буде цікавіше. Ну і треба зазначати, що рахуйте. Ера штучного інтелекту настало вже ну понад два роки, називаємо так з грубо кажучи, навіть три Apple в ніяких важливих анонсів у сфері шиї ну дуже не робила. От якраз типу. це саме трошки так насторожує. Не, насторожує, так якось задається ну, думками. Тобто ти чомусь думаєш так, і от цікаво, чому так Та, але треба розуміти інше, що скоріш за все, я переконаний, що вони готують щось власне. І своє вони анонсуються для своїх девайсів, але зараз для інтеграції в клауді їм 100% необхідно скористатися чиїмось. Тобто, наприклад, цим же Gemini від Google. Так, і, власне, так само, це, до речі, як і Samsung. Так, це дуже хороша альтернатива, тому що ну, Google надав дуже класну модель ШІ, яка виконує всі функції ну, дуже добре. Тобто, там немає нарікань уже останнім часом, в принципі, взагалі. Я думаю, що це буде дуже хороша угода між Apple і Google. Так, до речі, насправді і чим це добре для Google? Для Google уявляємо, що це добре тим, що в Apple мільйони користувачів, дуже багато людей. Ну це ж буде використання, тренування і так. ще дуже багато чого для моделі. Тобто це буде супер потужно. Насправді так, ну але все ж таки, це ще є тільки слухи, тому ми подивимось насправді, чи дійсно це відбудеться, Станець. чи все таки це станеться з OpenAI і вони домовляться, чи можливо компанія Apple все ж таки знайде інших партнерів якогось меншого калібру, і так само буде їх впроваджувати повненько, що теж може бути. Дивимось, слідкуємо і робимо висновки. І остання на сьогодні новина це про те, що Ютуб вимагатиме від творців повідомляти про контент створений за допомогою штучного інтелекту. Насправді ця ера вже не стає на багатьох платформах, таких як Фейсбук, Мета, Інстаграм, і всі, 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 всі можливі. Ютуб це вже не виключення, і багато контенту реально починає генеруватися з допомогою штучного інтелекту. Я б навіть сказав, вже згенеровано. Та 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 і від... а скільки ще буде? А скільки ще буде дійсно? Доволі важливо диференціювати насправді природній контент від штучно створеного. І це, як на мене, доволі правильно. І зараз, я думаю, YouTube, насправді просить про це робити користувачів, але згодом натренує власне свої якісь. Логіку там може навіть моделі ШІКА буде перевіряти і верифікувати що цей контент був створений з допомогою штучного інтелекту, і в подальшому колись ця вже функція і позначка буде не потрібна, тому що це буде виконуватися автоматично. автоматично. Так. Так. Загалом, якби ставити цю позначку користувачам, потрібно не у всіх випадках, а тільки у тих, де згенерований контент може ввести людей в оману, тобто так. там, де ну доволі тяжко відрізнити, чи дійсно це згенеровано штучним інтелектом, чи це дійсно правда на такому контенті, де чітко видно, що це штучний інтелект. То там зазначати таких речей не потрібно. От дійсно тільки в тих випадках, щоб не виникало, якби плутанини, недовіри і ситуація не дуже зрозуміла. Так, Та, ну. Загалом сама міра покарання ну можна сказати, міра покарання і застосування того, якщо люди не будуть так робити, чесно, конкретно не зазначається, зазначається тільки те, що все-таки буде алгоритм, який буде теж проходитися, і ставити ці позначки автоматично. автоматично. Ну тобто, так. То, власне, не поставив позначку, тобі поставить саму позначку. Якщо це відео без штучного, інтегр штучного інтелекту, типу то ти зайдеш, відредагуєш і прибереш позначку, і напишеш, що це реально нативний контент створений не штучним інтелектом в тому то бо ну тобто їм потрібен час, вони натренуються, і після того вже і користувачі не будуть помічати, як це буде само відбуватися. Ну так самі позначки вже очікуємо в найближчих тижнях. Так, тому правильний вектор потрібно реально готуватися до того, що контент треба буде диференціювати. Ну і врегульовувати для... ці все та, та, та. Бо ми зараз живемо в еру реально потужного насичення контенту, і його ставатиме ще більше за рахунок штучного інтелекту. І так. фільтрування, і правильне, скажімо так. Споживання новин екологічне буде дуже важливим. Отож, дуже дякуємо всім, хто сьогодні слухав нас. З вас підписка, лайк, коментарі. А з нас уже наступні подкасти та новини. До нових зустрічей. До зустрічі!